Сміттєзвалище біля школи. На проспекті Богдана Хмельницького неподалік середнього навчального закладу переповнені сміттєві баки. Місцеві залишають сміття поруч, бо більше ніде. В результаті непотріби розлітається по околицях і валяється просто під ногами. Самі місцеві виправдовують комунальні служби. Мовляв, прибирати і вчасно вивозити заважають погодні умови. От в прошлом году все було хорошо. Здесь регулярно приїжджали, освобождали контейнери, вивозили, все було. І от здесь теж свалка була, її вивозили. А от в начале года все испортило. А от це вже який второй, третій день. Буває. Не часто, але буває. І зараз повисили плату за мусор, от це вони так працюють.